Хоч би ще трішки влізло перед вильотом. Стали нардепом, а вас спіймали на вимаганні хабара? Що робити? Беріть гроші, золото, діаманти та бігом до Німеччини. Найфартовіша людина України. Борислава Розенблата просто Бог в чоло поцілував. Інакше як пояснити те, що він мало того, що уникнув в'язниці, а ще й хотів звалити з країни. І не пустим, а з коштовними цяцьками. Ось як я зараз. У літак, щоправда, його не пустили, знайшли золото та діаманти. Нардеп каже, що то своїм племінницям віз на подарунок. От справді, когось на 7 років за вкрадений велосипед посадять, а хтось візьме пару сотень тисяч і як з гуся вода. Не інакше, як Боже провидіння. Дивовижна країна Україна.